Слава Богу, брати і сестри. Слава Богу. Мені брат пастор дарував сьогодні привілей говорити Слово Боже. І безумовно, я нічого нового сьогодні не буду говорити, а продовжувати думку, про яку сьогодні читають весь християнський світ. Про це велике свято, яке стало 2000 років назад, про яке звістили ангели і сказали: радійте. Радійте, нам хор співав, радійте, що сталося на світі. Народився Христос Спаситель, який приніс мир і спасіння для цілого світу. І маючи нагоду стояти перед лицем вашим, я хочу вас всіх привітати. Христос народився! Слава Богу! І мені приємно читати це слово, яке нам відкриває для нас радість, що Бог нас спас. І я розумію, що ми всі серед тих, хто прийшли поклонитися Господу, так як ті мудреці принесли дари, принесли золото, лавдан, смирну. І ми бачили вчора, як показували, як вони готувались, Бог їм відкрив. Так само одного разу зійшов Дух Святий на нас і відкрив, і показав Господа Ісуса Христа. І з того часу ми приходимо в церкву, щоб поклонитися, прославити Господа нашого за спасіння наше. Те сталося, що помінявся наш розум. І ми стали добрими. Ми стали бачити своїх ближніх, ближніх наших братів і сестер і розуміти, що то наші брати і сестри. Стали вітатися, і це робить тільки любов. І я хочу прочитати із книги пророка Ісаї, із 9 голови, із 5 вірша. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир. Як чекає цей світ багато відповідей на своє життя? І перша причина – люди не мають миру поміж собою. Бо якби мали мир, то можна договоритися. Не може бути щасливою сім'я, якщо немає миру. Це вже не сім'я, коли чоловік приходить додому, а він знає, що його там не чекають. Чи жінка знає, що прийде чоловік і не знає, що він скаже. Чи діти приходять, не слухаються, миру немає. Війна йде якась. Але Господь цар миру, коли він приходить в дім, коли до нього моляться, він посилає мир. І сьогодні ми святкуємо це свято, що ми можемо молитися до нього, можемо просити, і коли він приходить в наш дім, він посилає мир. І тоді приходить обновлення. У нас міняються цінності. Міняються цінності, що дружина моя, діти мої набагато краще, чи той автомобіль, чи та стінка, чи якісь тисячу доларів. Вони нічого не значать, вони прийдуть, обанкротяться. Щось на основі появляється. Божа любов сходить. І це тоді, коли ми з Богом зустрічаємося. І до того це на нас тоді приходить. Мир Господній наповняє. Коли ми приходимо в церкву, тих братів, котрих ми не знали. І навіть на різних працях ми розуміємо, на різних автомобілях їздимо. По-різному навіть одіваємося. І приходимо і вітаємо. Вітаю, брат мій, сестра. Любов, яка сходить, благословіння. Без цього ми не можемо бути добрими. Але князь миру народився. Він мир посилає в наші серця. Любов посилає. Сходить Дух Святий і міняє життя. Можуть сходитись брати і сестри, тисячні церкви, вітатись і благословляти.
Тоді вони можуть поклонятися, радіти і казати: «Слава тобі, Боже, за сина Твого, який народився і змінив моє життя». І я розумію, що я не краще тих людей, які в світі, які не можуть вирішити свої проблеми, які в алкоголі, які в наркотиках. Просто вони не зустрілися з Господом. Вони не можуть свої питання рішити. Вони можуть за $1000 один на одного кидатися, вбивати, щось робити злі речі. Але коли приходить Господь, Він міняє наше життя. Він робить нас добрими. Він може навіть зробити нас, що ми помічаємо бідного, вдову, сироту. Ми побачимо голодного, бо ми стаємо похожі на Христа. А Христос, коли вже не був младінцем, Він підходив, побачив сліпу людину і каже: «Що ти хочеш?» «Бачити хочу. Бачити хочу». Дорогі брати і сестри, і сьогодні ми прийшли поклонитися Господу. Хочемо, щоб Дух Святий зійшов на нас. Хочемо, щоб відкрив наші очі, щоб ми побачили своїх близніх. Щоб ми могли підійти до брата і сестри і спитати: «Сестра, що ти хочеш? Брат, що ти хочеш?» Щоб ми могли один одного обняти. Щоб Дух Святий і благословіння на нас пішло. І після того, як ми розійшлися, ми сказали: ми зустрілися там з Богом, наше життя помінялося, радість прийшла. Нехай Господь вас благословить сьогодні. Нехай зійде Дух Святий на вас, щоб ви ці свята, коли ви споминаєте народження нашого Господа Ісуса Христа, щоб це свято продовжувалося в вашому житті. Щоб ми продовжували бути серед тих мудрих мудреців, щоб ми могли дарити подарки один одному во ім'я Ісуса Христа. Це від тоді почалося. Замічати, нести подарки один одного, вітати. Дорогі брати і сестри, по тому нас пізнають люди, що це християни. Вони християни, вони вітаються. Вони подарки несуть. Вони не требують, щоб їм несли. Вони несуть. Нехай благословить вас Господь. Ми хочемо того, подібними бути до Ісуса Христа. Ми хочемо бути такими Його дітьми, щоб там зустрітися з Ним. Для того нас покликав Господь. І Він сказав, що там, куди ви прийдете, того не бачило людське око, того не чуло людське вухо, те, що приготовив Господь для вибраних своїх. І я вірю, що там, амінь, все готово для дітей своїх. І Він чекає нас. Це земне життя одного разу закінчиться. Одного разу нам прийдеться покинути це все. І з собою ми нічого не візьмемо. Але ті діла, що ми зробили в своєму житті, вони всі записані будуть. І скаже: «Війдіть, благословенні, і наслідуйте царство Отця мого, яке Він приготовив для своїх дітей». Народ Божий, хай вас Господь благословить. Продовжувати святкувати народження нашого Ісуса Христа, продовжувати радіти, продовжувати приймати Його благословіння, змінюватися їм в своєму житті, щоб цей мир, щоб це благословіння сходило вже з нас, бо влада на раменах Його, дорогі брати і сестри. Коли ми стаємо, похожимо на їх, в нас стає влада. То, що ми можемо робити добро, ми можемо забороняти зло робити, ми можемо казати, розказувати, що є правильно, що неправильно. Сьогодні, безумовно, не той день. Сьогодні день, де ми вітаємо, де ми будемо благословляти один одного, де ми прославляти Господа, бо це прийшов мир для нас, прийшло благословіння, але з тим і прийшла влада в нас наступати на всяке зло, розказувати людям про спасіння, для тих, хто не знає, і кликати: «Ідіть до Господа, Він може помогти, Він може змінити ваше життя, Він може благословити ваше життя, Він може наповнити Духом Святим, що ви будете радіти, як ми». Нехай вас всіх Господь благословить. І для продовження нашого зібрання ми зараз всі встанемо і будемо дякувати Богу за це славне народження нашого Господа Ісуса Христа і просити, хай Господь благословить все зібрання всіх нас. Амінь. Амінь.